Росія намагається організувати псевдовибори на тимчасово окупованій частині Запорізької області, і для цього ввозять росіян. Про це повідомили у Генштабі. Розселяють їх у покинутих будинках українців. Усе, аби намалювати потрібний результат і створити картинку для своїх медіа. Нагадаю, 10 вересня РФ планує провести так звані вибори депутатів на тимчасово окупованих територіях 4 областей України. За даними Генштабу, на захоплені території можуть приїхати представники єдиної Росії. Голосування планується на дільницях і під час поквартирного обходу. І от детальніше про псевдоголосування і про оперативну ситуацію у тимчасово окупованій частині Запорізької області буду говорити з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Я вас вітаю, пане Іване, слава Україні! Героям слава, вітаю я вас! І, вочевидь, перш за все, буду розпитувати, що там відбувається, що за вибухи ранок за ранком. І вчора були вибухи на тимчасово окупованій території, і от сьогодні зранку. Маєте якісь подробиці? Зовсім неспокійно у ворога на тимчасово окупованій території Запорізької області. Продовження бавовни було вчора о 15-й приблизно на півночі Мелітополя. Наші мешканці чули вибухи, продовжилось все сьогодні вранці. Що цікаво, то ці вибухи, вони з боку Токмака доносяться до Мелітополя. Від Мелітополя до Токмака трохи більше 45-50 кілометрів. І отже, ми розуміємо, що сьогодні Токмак – це по факту фронтове місто, де ворог сьогодні сконцентрував свою надвисоку міць. І точно наші військові ліквідують крок за кроком всі ворожі війська, гарматне м'ясо і все те, що вони туди навезли. Але також ми бачимо, що вони сконцентрували, як вони кажуть, в глибокому тилу свої сили безпосередньо тимчасово окупованого Мелітополя. Тож ліквідація продовжується, ворог несе втрати, їх формування стає з кожним днем все менше і менше. Саме від цього вони бісяться. Ми знаємо настрої, які є у російських військових, особливо в, можна сказати, фронтовому Токмаку. Але точно ми не маємо зволікати на настрої російських військових, тому що їх використовують як гарматне м'ясо і будуть направляти нові підрозділи. І саме це ми бачимо останніми днями. Що вони приїжджають до тимчасово окупованого Мелітополя, що вони приїжджають до тимчасово окупованого Приазов'я, намагаються розміщуватись на базах відпочинках, будинках, квартирах. Тож ще не одна партія гарматного м'яса залишиться точно в землі тимчасово окупованої Запорізької області назавжди. Пане Іване, судячи з повідомлень від місцевих жителів, які вони публікують в соцмережах, йдеться про влучання по командному пункту росіян. Наскільки це правда і якою є реакція? От що вони далі роблять, росіяни? Перш за все, що стосується влучань по командним пунктам і деталі військові, то я хотів би, щоб це коментували чітко наші військові. А ми можемо говорити про те, що так, дійсно, ліквідація ворожих військ продовжується. І це ми можемо судити по тому, що в Волочанську, наприклад, створили чергову братську могилу. Тож їх вже не вивозять кудись, не віддають родичам, а просто хоронять в братських могилах без розбору. Друге, по чому можемо судити сьогодні по факту, про те, що ворожі військові скаржаться на те, що їм навіть в Токмак перестали привозити продукти для того, щоб російське військо якимось чином там харчувалося. Саме тому вони сьогодні йдуть по будинкам, квартирах місцевих мешканців Токмака і намагаються їх обікрасти на продукти. Тож ми розуміємо, в якому стані сьогодні знаходиться російське гарматне м'ясо у фронтовому Токмаку. А чи це командні пункти, чи це інше їх угруповання, це дійсно важливо, але давайте дочекаємося офіційного коментаря. А що вони роблять в таких випадках? То вони передислокуються, шукають інші місця для себе, для розміщення. І це в черговий раз наші соціальні заклади, наші заклади освіти, дитячі садочки. Це то, де вкрай часто базується ворог. Але також ми маємо визнати і те, що за останні півроку ворог побудував надпотужні оборонні споруди і для себе. Це триповерхові такі підземні міста, де ворог сьогодні ховає свої підрозділи, із яких нашим військовим доводиться виковирювати ворога. Саме тому це йде так довго, надскладно для наших героїчних військових. Тоді які інструменти терору окупанти продовжують використовувати проти мирного населення? Чи триває оця примусова паспортизація, яка націлена на те, щоб провести псевдовибори? І взагалі, на якому етапі псевдовибори, підготовка? Дякую вам за питання. Дійсно, ворог буде намагатися
провести фейкові вибори. Це точно не має нічого спільного з вибором, з демократією. Це той фейк, який вони будуть намагатися розігнати в своїй пропаганді. Що вони наразі роблять? Наразі вони збираються з 31 вересня в фронтових містах, таких як Токмак, Васильівка, навіть Енергодар, будуть проводити побудинкові обходи і будуть намагатися провести фейкове голосування. Звичайно ж, ніхто не буде голосувати, звичайно, ворог намалює все, що захочуть, але ж видимість цього вони будуть утворювати. Потім впродовж 3 днів, це 7, 8 і 9 вересня, вони будуть намагатись робити якісь там відкриття виборчої дільниць, і саме в ці дні вони вже намітили план, як комунальні підприємства будуть зганяти для того, щоб вони ставали в чергу і створювали видимість, начебто, голосування. І 10 вересня – це єдиний день голосування, який вони влаштовують. Під цей день вони нагнали масовку з тимчасово окупованого Криму, з різних регіонів РФ, для того, щоб також створити картинку видимість, начебто, виборів. Чому зігнали масовку? І це одне з найголовніших питань. Тому що наші мешканці продовжують чинити спротив, навіть після 1,5 року окупації, і не хочуть приймати участь у цьому фейку, який ворог організовує для своєї аудиторії безглуздою РФ, щоб показати, що начебто є підтримка. Тож ніяких виборів не буде, вони точно намалюють результати, і до цього вони вже готують наше населення, вони показують своїх соціальних опитувань, яких насправді не було, про те, що за Єдину Росію проголосують 90+% громадян. Але ж ми розуміємо, що ніхто голосувати і не буде, просто намалюють. Пане Іване, я вам дякую за свіжі новини з тимчасово окупованої території. Дякуємо нашим людям, які чинять там супротив. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.